Від давніх традицій до сучасних трендів, спеціально до Дня вишиванки, наша знімальна група вирушила в експедицію на мальовничу Полтавщину в гості до решетилівських майстрів, аби дізнатися про тонкощі знаменитої на всю Україну техніки вишивання «білим по білому», яку хочуть внести, до речі, у перелік об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ну а ще ми розкажемо вам про модні вишивані тренди і вдягнемо сучасну вишиванку народну артистку України Марію Бурмак. Прямо зараз ми вирушаємо з вами в експедицію на Полтавщину. Будемо досліджувати особливу традицію українських вишиванок, а саме техніку «біле по білому». А проведе експедицію нам Марина Соботюк. Популяризаторка традицій української культури. Мариночко, вітаємо. Скажи, вітаємо. Що нас чекає у подорожі? Ми з вами відвідуємо Решетилівський центр вишиванки та ткацтва. Наші майстри покажуть там особливості техніки вишивки. Ну і я візьму з собою вишиванку, взяла, верніше, і хочу, щоб мене навчили вишивати біле по білому. Я думаю, буде дуже цікаво. Розкажи, а в чому унікальність для України ось цієї техніки вишивання біле по білому? Це наш нематеріальний культурний спадок, який Україна в минулому році подала до ЮНЕСКО, під захист ЮНЕСКО. І це той ідентичний також код, який буде нас вирізняти у всьому світі. І ось ми в мальовничому містечку Решетилівка. Всеукраїнський центр вишивки та килимарства впізнаємо одразу по білосніжним орнаментам на вікнах. На порозі нас зустрічає майстриня Надія Вакуленко. Дівчата приїхали. Марина. Надія. Оленочка. Опановувати тонкощі вишивки біле по білому будемо у виставковій залі. Пані Надія несе білі нитки і готові вишивки для прикладу. Зараз у нас вже все готово, починаємо вивчати традицію вишивання технікою біле по білому. І про все нам розкаже пані Надія Вакуленко, заслужений майстер народної творчості України. Спершу короткий інструктаж. Надія показує Марині базову техніку прутик. Пані Надія, взагалі як зародилася решетилівська вишивка? Решетилівська вишивка, ну це спокон віків тут побутувала. В Решетилівці була така потужна фабрика художніх промислів, яка проіснувала 100 років. Тепер майстри Решетилівського центру вишивки продовжують давню традицію. Техніка біле по білому неймовірно різноманітна. Вишивають майстрині переважно на високоякісному льоні. Взагалі існує близько 20 технік біле по білому. А от самих швів, ви тільки уявіть, понад 200. Це мистецтво, це так зі смаком, це така естетика і краса. Решетилівська вишивка відрізняється від других областей багатством орнамента, тому що в орнаменті решетилівські орнаменти поєднують в собі 5, 6, 7 і більше технік вишивки. В народі прозвали цю техніку зерновий вивід. А ці більшенькі схожі, в народі кажуть, солов'їні вічка. Решетилівські сорочки стали відомі у світі. Їх замовляли і дарували знаменитостям, політикам, акторам. 55 років тому решетилівські майстрині створили вишиту сорочку для італійської акторки Софі Лорен для фільму «Соняшники». А що це за сорочка? От я хочу показати таку дуже красиву сорочку. Дуже така, бачите, ажурна. Це таку сорочку, от це моя авторська така розробка. Таку сорочку ми робили для Бориса Джонсона. На виготовлення однієї вишиванки біле по білому може піти від кількох тижнів до півроку. Подивімося на готові вишиті сорочки решетилівських майстринь. Від краси розбігаються очі. Ось, приміром, традиційна чернігівська сорочка, поєднання червоного і білого, подільська вишиванка і знаменита гадяцька сорочка, виконана у білому та синьому кольорах. А ось ця білосніжна весільна сукня – гордість решетилівських майстринь. Бачите, яка вона неймовірна, яка така тканина, прям спадаюча, легка. В минулому році ми були запрошені в Страсбург в Раду Європи. Там був такий проект «Нескорена, непереможна, оновлена Україна». Оця сукня була символ цієї українки. А ще нас з Мариною одягнули такі традиційні корсетки. Колись майже кожна українка обов'язково мала такі у своєму гардеробі. Оздоблені оксамитовим орнаментом і ось такими вишуканими складками позаду. Я дуже вражена. Це частина нашого національного костюму. Зараз все традиційне в тренді. І тепер до сучасних трендів у світі вишиванки. Ми з вами у студії дизайну і з нами її власниця Оксана Полонець. Вітаємо. Пані Оксано, розкажіть, наскільки зараз вишиванка популярна?
Вишиванка – це вже, можна сказати, український бренд. І вона популярна зараз не тільки в Україні, а й за кордоном, тому що українці показали свою мужність. І таким чином кожна людина в світі хоче підтримати Україну. Оксана вже понад 15 років займається дизайном саме українських вишитих сорочок. Тут понад 300 різних моделей. Це сучасна блуза на запах. Вона дуже класно пасує і до брюк, до прямої класичної спіднички. Такі блузи у нас клієнти обирають для якихось ділових зустрічей, для якихось таких вишуканих подій. Будь ласка, і в ресторан можна вдягти на вечір, це буде розкішний вигляд. Оксана каже, зараз вишиті сорочки популярні серед людей будь-якого віку і демонструє нам молодіжну сукню. Це вже сучасне поєднання, дизайнерська задумка, це моя така ідея – поєднувати прозорі тканини з фактурною такою вишивкою на контрасті. І, до речі, такого плану сукні гарно пасують як до спортивного взуття – білі кеди чи білі макасини – це ж тренд. Також у пані Оксани широкий вибір весільних суконь у національному стилі. Дизайнерка каже, зараз такі моделі користуються неабияким попитом. Вишиванки дуже популярні серед українських зірок, у деяких навіть власні колекції. І прямо зараз зустрічаємо Марію Бурмаку, народну артистку України. Вітаю вас. Марія, вітаємо. Вітаємо. Вітаємо, пані Марія. Дуже мріяла з вами познайомитись і побувати тут. Добрий день. Марія, сьогодні будемо підбирати для вас образ, вишиванку у стилі біле по білому чи яку ви хочете? В мене багато вишиванок, але я знаю, що от у пані Оксани особливо гарні вишиванки білим по білому. І потім от мені дуже хотілося. Пані Марія, гарний вибір. Марія, пані Оксана вибирають сорочку стилізовану під сучасну блузу. От моя сорочка слобожанщина, я сама родом з Харкова. Так. Може ви мені порадите, от, на ваш погляд, щоб мені пасувало от, і до фігури, до лиця, до краю походження. Тут поєднання, знову ж таки, ажурної техніки та неймовірних геометричних орнаментів, вишитих на натуральній тканині. Це, до речі, коноплі. І довершують образ Марії ось таким блакитним намистом. Так делікатно виглядає. Просто ніби засвічується. Ми готові. Дівчата. Боже, яка краса. Пані Марія, покажіться нам, поверніться. Дивіться, які вишукані взори, яка вишукана ажурна вишивка. Вона абсолютно невагома, дуже красива, виглядає розкішною і водночас стримано. І ця техніка – це те, що я хотіла, ніби біла-біла хмаринка. Марія, ми знаємо, що ви настільки любите вишиванки, що у вас, можна сказати, є власна колекція. І от кілька з них ви принесли нам показати. Це слобідська вишиванка, сорочка, вона довга, вона, власне, білим по білому. А ми вітаємо всіх українців з Днем вишиванки! І, звичайно, бажаємо всім нам перемоги і миру. Миру на нашій найкращій українській землі. А наші вишиванки нехай нас бережуть. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.